І так, шановні мої підписнички та гості мого ютуб-каналу, всім доброго здоров'ячка. Батько до мене приїхав із Позбіжжя. Потрібно годувати свиноту, годувати курочок, качечок і так і далі. Загрузили 10 мішечків в мотоблок. Правда, гума така, це з автівки з моєї, стару, перебуваю на мотоблок. Так що, ну ще походи годів два, я думаю, сезонів два. Все нормально. Ну, витримує, витримує. Так, дідусь зараз загружає малечу, загружає їхні транспорти двоколісні. Що значить дідусь, так? Любий каприз, любі балощі. Аби не погубить, да? Пока! Папа заводить. Та ні, ти сиди. А він заведе, він заведе. Підожди, чекай. Білу ж цю. А ну що? Козак, да? Оце козарлюга росте. Махай пока, дочь. Махай дідусеві пока. Пока-пока. Поїхали. Поїхали розгружати. Так, а в нас тут залишилось. Що в нас тут залишилось, шановні? Сльози. Дивіться, яка ситуація. В цілому. Кукурузка не пропала. Ну, бувають такі нюанси. Бачите, грибок. Такий запах специфічний. Від стіни, отут. І отут, від полу. Бачите? Волога. Сирость і так і далі. Може потрібно було плівку простелити, а ви напишіть в коментарях, як правильніше. Ну все-таки мішків, я не знаю, тут можна 6 мішечків ще, ну не 6, може мішків 4 назбирати. Так що потрібно прибрати, наша задача прибрати в цьому сарайчику. Вимести, вичистити і чекати, дай Бог, нового врожаю. Я не знаю, з таким сонцем, що та кукуруза дасть, будемо дивитись. Все-таки жара, таке діло не дуже хороше для збіжжя. Ну так, поїхали за дідусем, слідом розгрузим. Так що, давайте, вімкнемось. Ось вони, пожирателі збіжжя нашого. Бачите, які? А недавно разом ми з вами таких брали маленьких. Пам'ятаєте? Дайте хоч одного зловить! Одного хоч зловить! Диви. Не спіши. Оп. Ось який катер. Не спіши. Гляди, що він тобі глаз не вибив. Постав. Боїться, бачиш? Бач. Дракони які. Так, ось у мами які рози тут. Та вони бігають добре. Так, ну що, розгружаємо, да? Кукурузку розгружаємо. І буде місце там варити. А, дідусь варе? А ну глянемо щас. Ага, дідусь ось варе кукурузку, бачите? Краса яка. Кохана, що ти там? Сезон відкритий, да? Що вам сказати? Зненацька. Я люблю так зненацька. Дивіться, шановні, сезон... Да, цокнулись. Сезон кукурузи відкритий. Так що, що вам сказати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка є дуже така солодка-солодка, бо я... Забув цей сорт. Мене колись знайомий пригощав кукурузкою. Ну, я не знаю, штук 5 накинув качанчиків вареної. Наскільки солодка була, як мед. Ну, це в нас із звичайного, я не знаю, насіневого магазину. Кажуть, що солодка. А така, ну, я б не сказав. Кукуруза як кукуруза. Всім кукурузам кукуруза, да? А був такий випадок, ото, що товариш пригощав, просто, не то, що, а навіть солодка, як мед. Так що напишіть в коментарях, що це був за сорт.
Ну що, нам приємного апетиту. Трішки подражнилися. Далі буде. Так, ми знову вдома. Взяв у батька мішків, бо я йому всі так повіддавав. У нього забрав деяку частину. Потрібно це все вигребти, да? Як воно, знаєте, шановні, отак тренд отой, отак раз, два, три, і тут чисто. Давайте разом з вами, заново. І так, шановні мої підписнички, приїхав кум на допомогу. Поварить причіп, да? Кумчик, без тебе, бач, нічого не освятиться. Куди? Машину кинь. Що хочеш сказати? Да, жарко? Жарковато, зараз підемо пиво пити. Так що кумчик каже діло, говорить завжди мудрі слова. Так що, а ми зараз причіп. Басейна не хватає. Да, наберемо басейн водички, зараз підемо. Все мудро. Зараз візьмемо у батька швангу, бо в нас нема своєї. І перед цим відвеземо Вовчику причіп. Ми його вже все підготували, позачищали. І в цілому готовимося до поварки. Ніяк з дому він не виїде, цей чермет. Ну що, їдемо далі. Так, друзі, хвилиночку уваги. Прийшов до батька взяти шлангу, набрати басейн водички. Дивіться, а Ульянович тюкує в таку жару, в таку спеку. Дивіться, яка ситуація. Коли ми знімали, як Вовчик тюкував, такого вітру не було, як сьогодні. Так що в кабіні більш-менш. А тоді була така спека, неймовірна взагалі. Так що, якби ще кондьор в такій тракторець, ціни б не було. Так що, бачите, яка горохова солома виходить. Бачите, яка? Коровам вищий сорт. Зараз спробуємо тюк на вагу. Та ну такий, я б не сказав би, що важкий. Легесенький. Ну тут тюків дуже багато. Десь на 2 шарабана, ну на 1.5 Ульянович говорить. А ну цей тючок, що собою представляє. Та ну я б не сказав, що важкий. Дивіться, поле тюків. Яка краса. Так, і ось ще оцим валком вертатиметься назад Ульянович. Та буде нормально тюків. Так що забираємо шлангу, йдемо набирати басейн води. Ось, шановні мої, басейн потихеньку набирається. Дивіться, яка водичка вже чистесенька. Потихесеньку постелив я мішковину, бо оскільки я косив, бачите, тут, щоб не пробити наш басейн, постелив я таку мішковину. Таким чином перестрахувалися. Варюш, що там? Уже вода до оцінюємо. Да? Ну нічого, хай набирається. Кості кум говорить, що буде купатися. Марфа, донечка, що ти? Принцеска моя. Варюш, не трогай. А, ти попитки хочеш? Марфа, не тяни. Зробили нашому снікерсу і Марслесь будку, а вони в ній не сплять. Дивіться, яка будка дебела. Хтось писав, що в епіцентрі така 1020-25. Ну, ми своїми цими руками зробили її. Папа, що? Є батончик снікерс і Марс. Да. А в нас собака. Один снікерс, другий Марс. Давайте, пішли. Пішли до мам, пішли. Так от, шановні, нарешті кумчик до нас приїхав. Ми причіп відтягнули, все нормально. Готуємося до поварки. Прийшов батько до нас на допомогу, на сітро обіднішнє. Так що сьогодні таке невеличке свято. Підписнички мої говорять: Валерчик, побільше відпочивай, менше працюй. Ну, як тут в селі менше працювати? Так що давай. От тепер і працюємо. Да. Так що. Будьмо. Да? І слава Україні. Героям слава. Героя слава Україна! Покажи мені, як Марфа без переднього колеса висала. Ото нарізає, да? Так вона нарізала реально, дивись.
стадіон. Ой, полоса така. І саме головне забув, шановні, сказати. Качелька, яку зробив ось своїми руками. А, до речі, з кумом, і з батьком, і ще дідусь був. Зробили ми її власноруч, вона витримує в сумі плюс-мінус 300 кілограм. Я думаю, можна й попригати. Та ні, пригати не треба. Пригати не треба. Ну, я думаю, півтони витримає. Так, да, ну, нормально, на цепках. Так що, хто ще сумнівається зробити в себе вдома таку качелю, робіть і не обдумуйте навіть. Все буде добре. Погаренька, що ти тут робиш? А басейн набирати? Хто буде? Дивіться, вони вже тут паличок понакидали. Дивіться, як вже набрався басейн. Практично, практично повністю. Вода, я вам скажу, не дуже й холодна. І так, шановні, бачите, в нас водні процедури аж до вечора затягнулися. Так що Захар Варя тут басейн випробували на 100%. Марфа тут у нас. Марфа, ану глянь на нас. Махай привіт. От так от. Так, кум у мене взагалі дисципліни розвагає. Вирвав нас на річку. Так що витягнув. Такий пляж, річка Оріль. Да, Цюшка? Привіт. Привіт. Махай підписникам привіт. Привіт. Вар, ану, махай. Так, Марфа, оце в тебе і апарат. Марфушка, оце в тебе бедмобіль. Ну що? Захар, іди сюди. Захарчик, ну розкажи щось. Це у нас тут двіжушка, бачите? Це Оріль, сама чиста річка в Європі. Так що вас вітає Царачанка. І сама чиста, сама швидка. Так що така ситуація. Шановні, коли ми тут хорошо проводили час, ми зараз проводимо, тут один місцевий житель зробив дуже-дуже круту штуку. Бачите, яка? Катамаран. Правильно. Говорить, що це все своїми руками. Дивіться, який апарат. Так, це хвіст повертає оцим ричагом вперед-назад. Точніше, вліво, вправо, лопасті. А як вас звуть? Андрій. Дядька Андрій зробив таку класну штуку. Дякую вам велике за те, що дали можливість прокатнутися на ньому. Дуже-дуже крута штука. Це, говорить, із пінопласту, із стекловолокна. Дуже. Захар, не трогай руками. Ну, зараз. А, моторчик можна, так? 2,5 лопатки. І тоді... Оце педалі. Дуже круто. На дві особи ми з дітками катались. Дуже-дуже круто. Так що, є в нас такі кулібіни. Так. Так. Говорить дядько Андрій, що і водного мотоцикла сам зробив. Бачите, як? Тихий ход. Да? Красота. Тихий ход. Бачите? Раз, два. Можна їхати і насолоджуватися краєвидами річки Оріль. Набиратися здоров'ячка на свіжому повітрі. Так, а наші тут що? Захар, Варвар, ви вже померзли, давайте, мабуть, виходимо. Що, ні? Варя з апельсини, Варя, іди сюди. Що така? Або кажи, яка апельсина ти. Вона ж грязна, брудна, ні? Ти така балована, Варя. Ну де б я це ще цього чоловіка зустрів би? Як не на річці, да, дядь Саш? Такі люди без охрани для Ютуба. Опача, як вона? Ох ти малесенька. А де більша, старша? Річик, іди до нас. Який красивий, Річик. Іди до нас, іди. Ой, ти гарненький. А дома злий. Такий, ах ти ж. Якщо ми цілий день провели тут, відпочиваємо. І от, шановні, ми вже вдома. Після такого продуктивного відпочинку кум
Костік витягнув нас на довгоочікуваний відпочинок, так що йому респект. Бачите, і дядю Сашу зустріли, товариша. До речі, хто займається свинарством, Кобиляцькому, Царичанському, Козельщанському, Новосанжарському районах, звертайтесь, номер залишу в описі під даним відео. Це він, дядя Саша, мій товариш, продає сім'єдози для свиноматок. Любих там кнурів. Петрени, дюрки, я не один рік з ним співпрацюю. Зараз свиноматок в мене немає, вивів. Так що давно в гості не заїжджав, може заведу новий завіт та буду звертатися до дяді Саші. Так що, дядь Саша, вам ще раз привіт. Так що, ще раз до кума звертаюсь. Кумчик, дякую тобі за те, що ти нас витягнув з цієї повсякденної роботи, рутини, так що тобі величезний респект. Ну що, що вам сказати, відпочивати завжди хорошо. Тепер включаємося в роботу, працюємо. Так що, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, коментуємо, підписуємося на мій канал. Все буде Україна, всім добра!